Вітання всім, це «Без цензури» і я Марина Данилюк-Ермолаєва. Давайте трошки поговоримо про попадання до рейтингу впливових політиків двох українських топ-чиновників. Топ-чиновник 1 – це Володимир Зеленський, а топ-чиновник 2 – це Андрій Єрмак. Отже, мова піде про той самий рейтинг видання «Політико», де вони вибрали 28 осіб, там в основному були політики, які, скажімо так, чимсь запам'ятались найбільше за 2023 рік. Чому це цікаво? Як ви здогадуєтесь, як ви бачите, наші очільники, топ-політичні очільники, Володимир Зеленський і Андрій Єрмак, дуже і дуже залежні від аплодисментів, від рейтингів і від обкладинок у закордонних ЗМІ. І дуже часто ця їхня жага до того, щоб отримати свій фейс на обкладинці того чи іншого видання, скажімо так, вела їх у капкан. Так, наприклад, недавно трапилося із виданням «Time», де вони думали, що якщо вони запрошують до себе на Банкову прикормленого орденом журналіста американського Саймона Шустера, то тут він швиденько зробить обкладинку, то тут він розпише, які визначні у нас політичні діячі, але, як ви можете пам'ятати, трапилося абсолютно інакше. Обкладинка, на яку потрапив Зеленський у «Time», була просто таки жахлива, а вся стаття кишіла інсайдерською інформацією, яку на голубому глазу розповіли діячі Банкової Саймону Шустеру. І визнали, що у нас з державним управлінням величезна криза. І, на жаль, в 2019 році дуже часто до владних кулуарів потрапили люди, які ні бум-бум не шурупують у політичних і економічних справах. І це насправді наша з вами біда, тому що нефахові абсолютно люди управляють країною в часи повномасштабної війни з Російською Федерацією. І знаєте, на відміну від інших управлінців, які очолювали свої держави в такі моменти, ти кожного дня сидиш з цими діячами на пороховій бочці і думаєш, а де ж рвоне на цей раз? Так от, тепер стосовно рейтингу видання «Політико». Зеленський вдруге потрапляє у цей рейтинг. Дуже цікаво, що минулого року він отримав номер 1 місце в такого найбільш впливового політика року. Воно й зрозуміло, тому що Зеленський тоді ще здавався лідером вільного світу. Він дуже активно виступав по всьому світу. Так, він у 2022 році дуже часто виконував непогану свою пряму роль, яка прописана Конституцією, представляв Україну належним чином на міжнародному рівні. А от цього року ситуація змінилась. Перше місце отримав Дональд Туск, якому пророкують посаду прем'єра у Польщі. І сказали, що це от великий камбек, повернення цього політика у вищі політичні кола Польщі, саме польської держави. А от Зеленського нагородили статусом «Мрійник року». І знаєте, це звучить трошки дивно для тої людини, яка малювала із себе Черчилля 2.0, яка претендувала на роль лідера вільного світу. От дуже раджу читати не лише там заголовки, а і читати текст, яким супроводжують ці картинки в рейтингу видання «Політико» чи інші видання. Тому що вони насправді набагато краще пояснюють, а що ж це за рейтинги і що вони насправді хочуть продемонструвати. Отже, стосовно Зеленського, там була дуже цікава цитата. «Україна продовжує зіштовхуватись з загрозою існування через свого значно більшого сусіда. Зеленський перейшов від благань західних країн про допомогу чи до читання їм лекцій. І це не так успішно, як його більш піднесені промови». Отже, таким чином, ті люди, які складали цей рейтинг, кажуть, що насправді оцей підхід, який був успішним у 2022 року, саме Володимира Зеленського, у спілкуванні з західними союзниками, він вичерпав себе. І тепер Володимир Олександрович просто читає лекції своїм західним партнерам, замість того, щоб пропонувати якийсь серйозний план. Ну а тепер до найцікавішої вставочки, що ж там робить Андрій Єрмак?
Андрій Єрмак, на відміну від Зеленського, потрапив не до категорії мрійники, а до категорії діячі. І мені, знаєте, дуже цікаво, так як у нас Зеленський дуже любить ці всі рейтинги, дуже любить, щоб у нього були скрізь високі цифри, він скрізь був номер один. Як ви можете побачити, як Банкова і Зеленський істерить з приводу того, що от вони поміряли, наприклад, рейтинг, і виявилося, що рейтинг довіри у Залужного і Буданова набагато вищий, ніж у президента. Що робить тепер президент і Банкова і всі ці слуги народу у вигляді Арахамі і Безуглих? Накидають гівно на вентилятор і щодня розповідають про те, який Залужний поганий і має піти у відставку. Ну а Буданов вже певний час не з'являється у публічному просторі зі своїми інтерв'ю. Дуже цікаво. Так от, мені цікаво, чи тепер Володимир Зеленський буде заздрити Андрієві Єрмаку, тому що у нього якраз позиція краща, і він потрапив у кращу категорію, саме діячі, а не мрійники. Так от, дуже цікавий текст під картинкою написало видання «Політико». І знаєте, він ще звучить цікавіше з огляду на те, що не так давно ця особа, керівник Офісу Президента, їздив із візитом до Сполучених Штатів Америки, який був вкрай невдалим. Якісь там фоточки зустрічами повикладала українська сторона, а от західні наші союзники, західний союзник номер один, Сполучені Штати Америки, вирішили навіть там не викладати сильно ті фотографії з тих зустрічей, де був Андрій Єрмак, тому що його статус незрозумілий. І от видання «Політико» сміливо називає його «зелений кардинал Києва». Знаєте, навіть не сірий кардинал, тому що насправді на сірого кардинала Андрій Єрмак абсолютно не тягне. Щоб бути сірим кардиналом, треба мати абсолютно інший рівень компетенцій, інший рівень впливу і, безумовно, треба бути інтелектуальною людиною, а не ларьочником, яку цікавить лише рахунок на криптовалюті. Так от, що ще цікаво, чому вони пояснюють, чому вони назвали його зеленим кардиналом. Уже вкотре західне видання підмічає таку нездорову любов українських державників політичних до носіння одягу кольору хакі. І от так, тут так само видання «Політико» примічує, що Андрій Єрмак має звичку відвідувати фотосесії у вбранні кольору хакі у стилі мілітарі. Тобто, знаєте, маленький штрих, але тут все показано, що людина насправді видає себе за мілітарі. Що людина на фотосесії ходить, тому що розуміє тренди на Україну такі. Україну гуглять, в першу чергу, за словами Збройні сили України. І Андрій Єрмак перетягує на себе атрибути абсолютно іншої гілки влади. Абсолютно інших людей. Він намагається мімікрувати цей наш зелений кардинал. Але далі найцікавіше. Видання «Політико» по мотивам візиту Андрія Єрмака до Сполучених Штатів Америки і після того, коли вони побачили його без прикрас, поспілкувалися наживо. Що пише видання «Політико»? Оскільки власні закордонні поїздки Зеленського обмежені, Єрмак їздив у відрядження по всьому світу від імені свого боса, зустрічався з іноземними високопосадовцями, проводив переговори та укладав угоди, що, згідно з Конституцією України, має належати до компетенції президента, а не його заступника. Знаєте, з одного боку, я вже бачу, коли різноманітні там політологи і блогери, наближені до Офісу президента України, пишуть, ну так це ж класно, Андрія Єрмака визнали як віце-президента України. Але давайте погортаємо українське законодавство, Конституцію України. Чи є там така посада віце-президент України? Абсолютно нема. І, до речі, я вам нагадаю, що у разі, якщо, не дай Бог, щось стається з президентом, він там хворіє чи втікає, то хто у нас номер два людина в країні, яка перебирає на себе повноваження президента? Це не віце-президент у вигляді Андрія Єрмака. Це спікер Верховної Ради України. У 2014 році, до речі, так і було. Після втечі Януковича владні повноваження на себе взяв спікер Верховної Ради. Нагадаю, що в ті часи це був Олександр Турчинов. Тобто Конституція була дотримана.
Тут же, у цьому рейтингу, видання «Політико» – абсолютно авторитетне видання, яке читає кожна собака політична і економічна у всьому світі. Люди, які приймають, ухвалюють серйозні рішення, вони читають, що якісь угоди, якісь переговори веде особа, дружок Зеленського, і укладає ці угоди, не маючи на це жодної компетенції. Він перебирає на себе повноваження, які за Конституцією приписані саме до президента України. Це насправді дуже нездорова історія, тому що таким чином кожна якась угода, яку укладає українська сторона, буде піддаватися сумніву. А хто ж там її підписував? Сам президент Зеленський чи якийсь непонятний мужик з Офісу президента України, який приписав собі невластиві повноваження? Тому є над чим подумати. І насправді цей рейтинг не такий райдужний, як намагаються видати телеграми, наближені до Офісу президента України. Це сумно, друзі, що авторитетне американське видання пише про те, що у нас лівий мужик, по суті, підібгав під себе президента. Я нагадаю, що у 2019 році всі ті люди, яким сподобався Зеленський, які вирішили проголосувати за нього, обрати його в якості президента, вони ж не голосували за Андрія Єрмака, вони голосували за того самого Вовочку, якого вони полюбили у вечірньому кварталі. Вони голосували за Васю Голобородька, але не за Андрія Єрмака. Тому, по суті, маємо дуже чіткий сигнал від Заходу, від авторитетних ЗМІ, що Єрмак в часи війни перебрав на себе повноваження президента України. І тому не радіти з цих рейтингів треба, а дуже думати, про що вони. І от, до речі, ще одна дуже цікава деталь, яку озвучило видання «Політико» у цьому підсумковому рейтингу. Там ще була категорія «Руйнівники». І очолила цю категорію руйнівників глава Банку Росії Ельвіра Набіуліна. Треба чесно визнати, що це досить талановитий фаховий економіст. І видання «Політико» пише, що ця людина допомагає президенту Російської Федерації Володимиру Путіну підтримувати його військову машину і допомагає запобігти наслідкам дуже серйозних безпрецедентних санкцій проти Російської Федерації. Тобто, фактично, ця людина є ключовою у переведенні економіки Російської Федерації на військові рейки. І знаєте, що гірко? Ми читаємо в цьому рейтингу, що у нашого ворога у Російської Федерації є достатньо фахова людина, яка зуміла на себе взяти відповідальність і переналаштувала економіку Російської Федерації, який, чесно кажучи, все одно колись прийде трендець, але тим не менше. А про себе ми читаємо, що незрозуміла особа вирішила скористатися, обманути, обвести свого друга на навколо пальця і стати менеджером президента вже в повному розумінні цього слова. Знаєте, мені б хотілося, щоб у нашому рейтингу впливових людей теж була якась особа з уряду, яка взяла на себе відповідальність і планує нашу економіку воєнного часу. А не та особа, яка вже погрузла в скандалах, яка намагається запустити свої руки скрізь, і яка, очевидно, стала натхненником оцих всіх свіжих історій численних постів Мар'яни Безуглої. Тому що армія якраз у нас і лишилася єдиною інституцією, яку ще зовсім не загарбали руки Банкової і месьє зеленого кардинала. Тому є над чим подумати, друзі, і дуже раджу вам знайти оригінал цього рейтингу і дуже уважно написати ті абзаци, які американці пишуть саме про Андрія Єрмака. Все абсолютно чітко і зрозуміло.
Всім дякую за увагу. Це Марина Данилюк-Єрмолаєва. Це проект «Без цензури». Підписуйтесь, ставайте нашими спонсорами і лишайтесь на каналі кращої української аналітики в Ютубі.